дорогі полтавчани, з 27 міст вже в 15 містах розпочався набір і почала функціонувати українська поліція. Буквально за першу годину в місті Полтава, коли ми оголосили набір до нової української полтавської поліції, вже 520 полтавчан подали анкети на те, щоб вступити до лав поліції. Загалом конкурс, дорога громада, в цілому по Україні десь близько 1 до 20. Тобто на одне місце поліцейського претендує в середньому 20 громадян. В суботу ми відкриємо вже нову українську поліцію в Харкові. Протягом 2 місяців буде здійснюватись як набір, так і тренування в Полтаві. Треба, звичайно, прискорити цей процес. Таким чином, нова українська поліція формується, і треба пройти відповідні тренування, і треба, щоб в цілому в країні була абсолютно нова поліція і нове відношення до громадян країни. Я вкотре повторюю, що заробітна платня поліцейського в Полтаві буде від 8 до 10 тисяч гривень. В залежності від його звання, в залежності від його статусу, в залежності від того, чи він керівник, чи він просто поліцейський. А я зараз би хотів процитувати Людмилу, яка щойно тут перед вами виступала. Вона сказала декілька речей. Перше, вона сказала, всі хочуть змін. І я прийняла рішення про те, що я повинна почати зміни з себе. Це сказала Людмила. Друге, вона сказала, я вірю в себе. І вірте в те, що змінитись можна і можна зробити багато. Якщо ти готовий до цих змін, і якщо ти дійсно не втрачаєш цю віру і впевнений в собі. Саме тому я й хотів процитувати Людмилу і звернутися до всіх, хто прийшли зараз подати анкети, до тих, хто просто прийшли подивитися на набір нової поліції. Зміни – це процес двохсторонній. Якщо хочеться змін, то їх треба робити. Так, як роблять ці молоді люди, які повністю поміняли своє життя кардинально. Хтось був торгівельним представником, хтось перукарем, хтось працював на складі. Але вони самі собі сказали, ми підемо вчитись, ми пройдемо тести, ми отримаємо офіцерські звання, ми станемо патрульною поліцією, ми будемо захищати країну, ми будемо отримувати гідну заробітну платню, і ми саме основне будемо отримувати шану і повагу від громадян країни. Це не прем'єр з міністром зробили, це вони самі зробили. І таким людям, як вони, треба аплодувати. Так будується країна. І так буде побудована в тому числі і нова полтавська поліція.